Так, розібрав я мотора. Ну, мотора не розібрав, зняв гільзи. І виявив тут таку причину. Причина, чи то буде видно, чи ні. Поршень прогорів. Чи видно, чи ні, така царапина воє. Прогорів поршень. То масло кидало, і кольця мають зазорше. Десь міліметра три. Не позалягали нічого, тільки що в першому циліндрі. Чи видно, чи ні в гільзі. Як гільзу палило. Таких два сліди. В остальному добре, а тут... Зазор в кольцах. Знаю, чи видно, чи ні. Світиться. Може, видно. Компресійне, а маслосйомніше більше. Маслосьомне. Таке то. Тут будемо. Поміняю гільзу і поршня і на тих остальних кольцях. Така то причина зазору. Виробітки в тих гільзах практично нема. Та не практично, то взагалі нема. То що кольця стерлися. Добре. Ще щось буду робити. Щось буде, то зніму.